Майже 25 сміттєвих майданчиків із підземними контейнерами мають облаштувати у Чернігові у цьому році. Про це UA Чернів сказав начальник комунального підприємства АТП-2528 Руслан Волок. Нині в місті встановили 5 таких майданчиків, на кожному по 2-3 сміттєві контейнери. Усі вони на вулиці Пухова, на них ще мають укласти плитку. І вже потім мешканці прилеглих будинків зможуть повноцінно ними користуватися. Про те, як із нових баків вивозитимуть сміття та в чому переваги підземних контейнерів, дивіться у сюжеті Діни Вонг. Ось таких майданчиків зі сміттєвими контейнерами наразі у місті 5. Усі вони на вулиці Пухова. У цьому році такі ж мають встановити на території, яку обслуговує ЖЕК номер 10, тобто по праву сторону вулиці Рокосовського, розповідає директор комунального підприємства АТП-2528 Руслан Волок. В цьому році ми установимо 23-25 отаких, скажімо так, майданчиків. На них буде установлено 53-57 таких контейнерів. За словами Руслана Волока, один такий пластиковий контейнер вміщує у себе 3 кубометри сміття. Це стільки ж, скільки вміщують 3 контейнери, які зараз використовують у місті. Скільки саме таких контейнерів будуть встановлювати на майданчику, один чи три, вирішуватимуть, враховуючи кількість мешканців прилеглих будинків. В чому в ньому плюс? Це перше. Тобто не видно сміття, воно не лежить, воно не пахне. Скажімо так, м'яко сказано. І більш того, що логістично підприємству досить вигідно буде вивозити. Ілі йому робити один підйом і загружати там 3 куби сміття зразу, ілі йому робити, грубо говоря, 3 підйоми. Один такий контейнер, за словами Руслана Волока, коштує близько 100 тисяч гривень. Загальну вартість майданчиків, які цього року облаштують у місті, він зможе назвати після завершення усіх робіт. В проєкт входить сам контейнер, благоустрій біля контейнера, тобто все повністю, плюс там на деяких містах навіть буде мінятися деякі труби, які внизу. Обща сума виділених мені коштів з благоустрієм, з усім, ми не повинні висить 10 мільйонів гривень. Я думаю, буде значно дешевше. Смотрю, я так думаю, какое-то бомбоубежище, вентиляцію, или що вони там роблять. Не видели, не знаю навіть, що там таке. Не буде воняти, ручі, звісно, буде. Як на мене, це правильно. Я був в Європі, бачив, там дуже мало місця займають і функціонал великий, тобто в глибину. Де мені подобається. Просто яка техніка для їх треба, щоб дістати їх з землі. Для вивозу сміття з цих баків торік восени комунальне підприємство АТП-2528 закупило 2 машини з маніпуляторами. Сконструйовані самі контейнери за принципом «відра у відрі». Кран чіплятиметься за верхню частину баку, і доки основа залишатиметься у землі, із внутрішньої ємності висипатимуть сміття. Як це відбуватиметься на практиці, знімальній групі UA Чернігів показують на ще не вмонтованих у землю контейнерах. Грузчик бере, допомагає мені, я туди ставлю, провожу цей контейнер, він туди підходить, він бере вірьовку, коли воно підійшло. Он ее дергает, оно это все высыпается, потом я снимаю оттуда на низ, это все он дело берет, закрывает. Решту контейнерів, зокрема і ось цих, які наразі зберігаються на території АТП-2528, у місті мають встановити протягом 1,5 місяця. Діна Вонг, Олександр Сідько, новини на UA Чернігів.